Добрий вечір. Прайм Скрипін в ефірі АТР. Сьогодні у нас детектив. І я б, напевно, був би Роман Скрипін, але сьогодні я так розумію, що я Еркюль Пуаро або Шерлок Холмс, тому що йтиметься про кейс Садового. І чи є в нього 1 мільйон 56 тисяч 550 гривень, і чому ці гроші в нього просять внести як заставу? Що ж це така за справа у Садового? Про це сьогодні в Праймі. Андрій Садовий, 51 рік, народився у Львові. Український політик, громадський діяч та бізнесмен. Очолює Львів з квітня 2006 року. Створив громадське об'єднання «Самопоміч» та одноіменну політичну партію. У березні цього року відкликав свою кандидатуру з президентських виборів на користь Анатолія Гриценка. У липні цьогоріч пішов з посади керівника партії «Самопоміч», яка не потрапила до парламенту. Андрій Садовий саме зараз на АТР. Отже, друзі, обіцяний ефір, ясна річ, і для вас є незмінні контакти ефірні. Це Viber плюс 380 73 419 41 58. Якщо у вас, звісно річ, є питання до нашого сьогоднішнього гостя, і так само skype atr.tv. Так само нагадаю, що цей ефір, окрім телеканалу АТР, можна дивитися на YouTube-каналі Skripin.ua та Ukrainian Media Network. Я чекаю на ваші дзвіночки, як і наш гість Андрій Садовий. З якого боку зайти, я відверто не знаю, але тому що я для себе намагався розкласти це все на якісь логічні складові. І я сподіваюся, ви допоможете. Причому, що я мушу зауважити, що я у вас не адвокат, не адвокатую ваші інтереси. Я не прокурор, не слідчий, і я не працюю ні в НАБУ, ні в САП, ні в ДБР, ні в НАЗК. Може, поки не працюєте? Я думаю, що взагалі ніколи не працюю, але питання в тому, в мене завжди в таких ситуаціях, в наших реаліях і в нашій правоохоронній системі, в нашій судовій системі, хоча ви тепер потрапили у Вищий антикорупційний суд, новостворений орган. Проте, за вашою версією, хто за цим всім кейсом стоїть? Якщо я не помиляюся, то справу цю внесено в ЄРДР у 2015 році, правильно? А зараз 2019. Добрий вечір. Добрий, якщо можна так сказати. От він завжди добрий. Коли маєш добрий намір, то воно потім так і стається. Раніше, коли це озвучував Луценко, я розумів, що є конкретна мета – не дати Садовому збудувати перший в Україні індустріальний парк, тому що інвестор мега крутий, компанія CTP, 97 індустріальних парків в Європі, і все було зрозуміло. І в принципі, десь півроку... Я перепрошую, вас перебиваю. Там у нас є візуалізація, як мав би виглядати цей інноваційний парк. Я думаю, що це ілюстративно ми показуємо, а ви далі продовжуєте. Тобто, я розумів, не дати Садовому це збудувати. Ну, бо насправді... Хто не хоче давати Садовому це збудувати? Ну, я думаю, що якщо це робив Луценко, кум Порошенка, то, напевно, вони мали якусь спільну мету. Ну, вибачте, не сміттєву блокаду Порошенко нашу організовував і давав команди по всій Україні. І зараз це все вилазить наверх, коли слідчі органи це все досліджують. Але буквально десь там декілька місяців назад наші адвокати спілкувалися з слідчими НАБУ, і вони сказали, слухайте, ну це все безперспективно, ми це розуміємо, ця справа буде закрита. І тут, як грім серед ясного неба, 21 листопада, в День Революції Гідності, приходить прокурор, руки трусяться, голос дрожить і вручає мені цю підозру. Та добре, ми з адвокатами це все вивчили, приїхали в суд. І, чесно кажучи, вчора в суді мої захисники в пух і прах розбили антикорупційних прокурорів. І я, чесно кажучи, хочу навіть подякувати, тому що безпрецедентне рішення виніс суддя, він в 50 разів зменшив заставу. Хоча мої захисники вимагали взагалі повного
відхилення всіх звинувачень прокуратури. Ну, і тому вони тепер подаватимуть зараз ми це хочемо рішення перше побачити саме рішення суду, тому що суддя тільки озвучив частину. Ми побачимо кінцевий варіант. Ну, він озвучив резолютивну частину, правильно? А Ну, дивіться, саме тіло- платити гроші наміру в мене немає. І я би хотів, щоб ця справа була таким, знаєте, кейсом. Вона взагалі повинна показати, як функціонує сьогоднішня держава. Знаєте чому? Тому що прокуратура це все робить в інтересах держави, в інтересах уряду. І я коли сьогодні мав розмову з міністром економіки, я говорю, а ви в курсі, пане міністр, що в ваших інтересах Холодницький вважає за необхідне припинити всі угоди з CTP. І для мене також це була велика несподіванка, коли я знав вчора, що, виявляється, Холодницький звернувся з позовом в суд, щоб суд прийняв рішення скасувати всі угоди CTP. То, що вони заплатили гроші, 52 мільйони. Зараз дуже важливий момент. Холодницький звертається в суд для того, Холодницький. Так. Ну, його підпис стоїть під цим. Тут я маю зробити трошки невелику ремарку для розуміння глядачами. Хоча я більше ніж переконаний, що наші глядачі, ну точно, що аудиторія Скрипін.ua, вона притомна і обізнана, тому що ми вчора робили опитування на телеграм-каналі. Зараз я вже можу лише сказати його результати. Стосовно вас робили це опитування. І тут варто справа Садового. Там було 4 варіанти. Імітація бурхливої діяльності, другий варіант – так його, ну тобто справедливе покарання. З когось же треба починати. І знайшли крайнього. Так от 4289 голосів опитування. Воно, ясна річ, що не репрезентативне. 66% вважають, що знайшли крайнього, а 15% – це друга позиція за кількістю. Це що імітація бурхливої діяльності. І далі я маю пояснити, в чому у нас стався затик з антикорупційними органами. Ми, власне, про це розповідали. Одна складова, точніше, це механізм і процес їх створення. Це стосується і НАЗК, і НАБУ, і САП, і ДБР, і частково антикорупційного суду, хоча який зараз запрацював і робити висновки рано. Проте варто пояснити, що створення усіх антикорупційних органів воно відбувалося на тлі нереформованої де-факто судової влади, плюс намагалися зберегти вплив на антикорупційні органи дві політичні сили. Це колишні парламентські фракції Народного фронту та блоку Петра Порошенка. Ну, я просто викладаю це як фактично речі, які ми з'ясовували тривалий час. Холодницький, Назар, ви знаєте прекрасно, є така історія Крипки Холодницького, є зрештою в мене така програма своя, бложок. До пана Ситника теж мільйони тисячі питань. До пана Труби зараз мільйони тисячі питань, тим більше в контексті сьогоднішніх подій, в тому числі Марусі Звіробій і надзвичайної активності пана Труби стосовно людей з певними політичними поглядами. І тут Холодницький, значить, хоче, щоб ви припинили. Давайте розбирати ваш кейс на складові, і я буду тут дійсно Еркюлем Пуаро. По-перше, я не розумію заставу в 50 мільйонів, яку просили прокурори. А ніхто її не розуміє. Суддя мотивувала так, що застава має бути такою, що в разі чогось Садовий прийшов до слідчого. Я говорю, а ви маєте якісь факти? Колись не прийшов, не співпрацював, інші речі? Нема. А от так на всякий випадок. Arгументація. Дуже серйозна аргументація. Дуже сильно. Ну, бо я ж в суді не був, я тільки дивився трансляцію частково. І мені, ну як, важко все відстежити абсолютно. Скорочено заставу до 1 мільйона 56 тисяч 550 гривень. Так. Безпрецедентне Вам що, шкода рішення. мільйон, у вас що мільйона нема цього? 1 56 500. Я думаю, що є якраз. Ну, готівкою немає. Ну, знімете з рахунку. Ну, вибачте мене. Виведете там гроші Я на мав би заощадження. когось, я би мав когось просити, але якщо я це сплачую,
ну, тоді зовсім по-іншому прокуратура реагує. Ну, тому це ж що- застава. Ні, я розумію, але, друзі мої, це є кейс, який має бути показовим. Він має показати, а чи функціонує правова система в нашій державі. Тому що на знаєте, думку моїх захисників, ця справа є абсурдною сама по собі. Тому що ні жодного збитку державі не нанесено. Це природньо, коли люди, стосовно яких порушують справи, вони говорять: слухайте, я не винен. Та? І це, а прокурори кажуть, винен. Та? Окей, дебати. Ви ж розумієте. От вчора були прекрасні дебати. Ви маєте на увазі справедливу змагальність судового процесу? Ну, я поки що вірю, що в антикорупційному суді вона можлива. Ну, І поки вчора що я це розглядають побачив. тільки запобіжний захід. Це ще не слідство, Ну, і не судове, і не досудове, правильно? Чи Якщо, досудове? якщо нічого нікому не вірити, то тоді чого жити? От я вірю. Я вірю, що в принципі буде нормальний і логічний фінал, і ми дамо по зубам всім тим, хто створює проблеми для бізнесу, тому що це є кейс показовий. Тому що насправді ж не тільки садовим воюють. Тобто є компанія номер 1 в Східній і Центральній Європі, яка створила 70 тисяч робочих місць, яка хоче зайти в Україну, а президент-прем'єр говорить на кожному форумі: приходьте інвестори в Україну, максимальне сприяння. Вони говорять, пробуємо, не Що пускають. таке індустріальний парк? Я так дивився це візуалізацію. Це є виробництво. Це логістичний центр? Ні, це є CTP має 500 партнерів, які це фактично це 500 великих компаній, які працюють в різних сферах. Наприклад, роблять різне обладнання, устаткування, там не знаю, все, що в голову приходить. Виробництво, це виробництво. Тобто на території нашого індустріального парку по проекту має бути 50 виробництв. І ця інвестиція має бути до 100 мільйонів євро. Тобто CTP під замовлення тої чи іншої компанії будує виробничі приміщення, а компанія сама вже заходить, ставить обладнання, станки, бере людей, навчає, вони там працюють. Сплачуються податки. В чому сенс взагалі індустріальних парків? Це дати роботу людям і податки в бюджет місцевий, державний. От ми порахували, що якщо б цей парк працював, як це було заплановано тих 2 роки вже, то ми б отримали в рік 147 мільйонів гривень. Це мінімально. Розумієте? Тобто 300 мільйонів ми не отримали за ці 2 роки. Дякуючи прокурорам. Ну, прокурорам. Прокурори, вони ж тут хіба самостійні фігури. От дивіться, ви сказали тоді, на той момент, коли порушували справу і вносили в ЄРДР, вам підозру, між іншим, оголосили? Ну от, 21 Я числа. уточнюю, оголосили, так? Так, з почестями. Ясно. Тобто через з 15, а тривало досудове? 4 роки. Воно тривало. Так. Ви викликалися... Один раз я був у 2017 році, була дуже мила розмова з прокурорами. Це ще був оцей департамент Кононенка-Грановського. Тоді вони мене викликали, я з ними поговорив, дав всі В відповіді. якості свідка? Так. Не винуваті? Ні, вони подивилися, тут важко щось придумати. І я, чесно Дивіться, кажучи, ви говорите, що в інтересах тоді Луценка, Порошенка можна згадувати тепер сміттєву історію, і багато хто говорить, що це її частина, одна з частин. Проте зараз же інша влада, на хвилиночку. Зараз уже президент не Порошенко і генеральний прокурор не Луценко. А ви хочете вірити, що це все так погоджується крок за кроком? Тому що дуже часто, знаєте, система співпрацює. І однозначно, що це шкодить президенту, це шкодить прем'єру, це шкодить інвестиційному клімату нашої країни. І це взагалі всім нам шкодить. Я не бачу, кому це вигідно. Це може бути вигідно, можливо, якимось, знаєте, таким далеким планам, про які я навіть не здогадуюсь. Ось мене сьогодні на одному ефірі питали, а пам'ятаєте, ви минулого місяця заявили, що ні в якому разі не можна віддати Львівський аеропорт в концесію? Тому що я був, знаєте, подивований, коли в Маріуполі на великому інвестиційному форумі заявили, а ми Львівський аеропорт віддамо в концесію. Я говорю, хлопці, що з грушки впали? Прибуток, дохід 523 мільйони в рік, 41% рісту пасажиропотоку, суперприбуткове підприємство. Ви хочете віддати його в концесію? Ви що? Та і курка, яка несе золоті яйця. Віддайте в концесію то, що вмирає, здихає. Ви хочете віддати... я не думаю, що це можна якось пов'язати. Тому що
Зразу наступного дня приїхала віце-президент МФК, що от, ви розумієте. МФК це що? Міжнародна фінансова корпорація – це підрозділ Світового банку, це є великий донор Ну, України. це для глядачів важливо. Так, великий донор України. І вони зрозуміли, що трошки вдарилися в штангу, тому що їм уряд доручив робити оцінку. І для них це є діамант, Львівський аеропорт. Тому що вони під шумок Львівського аеропорту можуть дуже багато чого віддати. Я говорю, так віддавайте те, що є погане. Львів не рухайте. Тому що сьогодні як? Є аеропорт, є місто. Ну, які власності це аеропорт? Він державний. Державний. Але, Це вибачте ж не мене. комунальна власність. Ну, не комунальний, але він знаходиться в межах міста, і успіх міста неможливий без розвитку. Я розумію, але аеропорту. це вам, як міському голові, діючому, варто тоді вести про це діалог з прем'єр-міністром, який якраз має вплив на подібні рішення. Дивіться, прем'єр-міністр входить в свою посаду. Він не є прем'єр-міністром з досвідом 10 років. Це мені, можливо, простіше. Тому я готовий допомагати, сприяти. От я сьогодні говорю з Міловановим, і я бачу, як в нього волосся піднімається, коли йому показують ті всі матеріали. Тому що це також лупить і проти нього. Тому що прем'єр йому доручив, власне, Я розумію. розібратися з Ну, тим дивіться, кейсом. я зараз в сухому залишку, що не ваша компетенція насправді віддавати чи не віддавати. Ваша компетенція як міського голови дбати за розвиток міста і регіону, Звичайно. агломерації. І про це говорити з прем'єром, з профільними міністрами, що давайте не робити дурниць. Правильно. Все. Що я і роблю. Це ми з'ясували. Я з вами востаннє бачився влітку, записували з вами інтерв'ю. Там, де ви пообіцяли скласти з себе повноваження голови партії «Самопоміч», ви це зробили. Так. Тепер Оксана Сироїд. І так само у нас була з вами дискусія, якщо або я ставив вам питання, чи будете ви балотуватися знову на міського голову. Ви поміняли рішення, бо ви мені говорили, що не хочете. Не хочу. Я своє рішення не І міняю, не але коли мене питають, а це 100%? Я говорю, а ви знаєте, коли будуть вибори? Ні. Так от, коли будуть оголошені вибори, тоді ви почуєте мою кінцеву позицію. Так, ну ви вже 100% обіцяли не знімати свою кандидатуру під час президентських перегонів, але зрештою зняли. Я керую мільйонним містом. Так. І від моєї позиції залежить настрій людей, які працюють. Тому я би дуже хотів, щоб приходили молодші, розумніші. Але коли я сьогодні дивлюся рейтинги, і я бачу, як бандформування хочуть захопити місто, мені стає моторошно. Тому дай Бог, щоб все було правильно, щоб в державі почалася боротьба з корупцією, з бандитизмом. І, в принципі, в виборах брали участь достойні кандидати. Хто переможе, того будемо вітати. Однозначно. Ну, з тими, хто оголосив у Львові про свої амбіції йти на міського голову, там є люди, які пов'язані з колишнім президентом в тому числі. Є різні люди. Так. Я дивився, от вас був Славко Рущишин, Так. дуже мудрий, хороший, давно його знаю. Але я не про нього зараз. Він якраз не пов'язаний. Там є інші люди. Він буде вірним я можу, хочете, я можу, ну і що? Ні, я маю повагу до нього. Ну, був довіреною Рущишина. особою. Але я можу вам називати інші, там Васюник, Синютка, хто там далі. Ну, ми їх знаємо давно. Називати там. знаємо Потім давно. Кошулинський, так. Брав вже участь в виборах. Ну, то я просто називаю прізвище, ви ж не називаєте. А я називаю. Це і відомо. Так за ким бандити йдуть, я не можу зрозуміти в такому випадку. За ким бандити йдуть? Ага. Ну, проведіть службове таке журналістське розслідування і краще Ну, я знаєте. не А журналіст, що я розслідувач. маю робити комусь рекламу? А навіщо? Ну, Я як просто- рекламу? Ви так голосно говорите. Я бачу, що бандити хочуть захопити владу. За ким вони стоять в такому випадку? На вашу думку, суб'єктивно. За великою кількістю кандидатів, які будуть брати участь у виборах. Крапка. Тепер давайте з'ясовувати по фактажу. Ви мені можете давати роз'яснення, хоча вашу заангажованість в цьому процесі, ну, я розумію, і глядач має розуміти. Але ми ввели діалоги в редакціях різних, і тут, і в мене претензія в тому, що ви перебільшили свої службові повноваження. Правильно? В чому? Жодним чином. Тоді що в підозрі? Що вам? В підозрі написано, що наніс збитків державі 92 мільйони гривень. І суддя питає прокурора, прокурор Ярува, вона відома в різних колах, поясніть, будь ласка, а в чому збитки?
І вона не змогла пояснити. А Це та, що була от зараз в Так, Вищому антикорупційному так. суді. Там був чоловік і жінка, Так, Ярова, так, так? так, Бо я не знав її прізвище, але я спостерігав за мімікою прокурорів і за виразом обличчя, коли це вже в перерві в судові, бо там були діалоги. Збитки, тобто збитки, це, я так розумію, що ці гроші були десь, і вони кудись Ні, зникли. їх не було взагалі. Правильно. не Тобто, було. тому що йдеться про занижену оцінку вартості землі. Оцінка була зроблена тільки один раз Правильно. сертифікованою структурою, яка оцінила 52 з чимось мільйони Абсолютно гривень, точно, і так. інвестор ці кошти заплатив. Що робить прокуратура? Вона бере спеціаліста з аудит-служби, і спеціаліст з аудит-служби, який не має ліцензії, пише свою думку, а можливо, ціна вища. Дивіться, зараз я буду вже колупатися от саме в цій процедурі, тому що процедура завжди важлива. Тобто 52 мільйони гривень землю от було оцінено ким? А оціночною організацією сертифікованою. Вона кому підпорядкована? Незалежна структура. Добре, рішення про продаж земельної ділянки. Приймала сесія міської ради. Міська рада. Так. Не садовий. Міська рада. Я розумію, що рішення ухвалює не особисто сам міський голова. Він не може це робити. Тобто у нього є певне коло повноважень. Землю продавати міський голова не може. Це робить сесія міської ради. Кажуть, що те, що я чув, що вас підозрюють у впливі на депутатів міської ради, які, очевидно, всупереч власним переконанням ухвалили рішення про продаж за 52 мільйони. Це тоді, коли більшість в міській раді мала партія «Свобода», яка мала 55 депутатів. Скільки депутатів проголосувало? Тоді десь в районі 50-60. Тоді було 90 депутатів в міській раді, а більшість 55 мали «Свободу». І тільки вони прийшли до влади, перше питання, яке вони поставили, що садового треба відставку. Тобто збитки були нанесені, як припускають прокурори, правильно, 140 мільйонів могла коштувати ця земля. То вона в житті не могла стільки коштувати. Теоретично навіть не могла стільки За коштувати. якою формулою розраховується вартість землі на поточні? Я можу вам передати експертну оцінку, ви можете її вивчити. Дивіться, експертна оцінка – це експертна оцінка. У нас ринок землі тільки збираються запустити, і мене цікавить, як будуть визначати її вартість. Це елементарно робиться, тому що не можна так, експертна оцінка. Приходить чоловік, каже, ця земля може коштувати... Дивіться, вартість залежить від місця розташування, де воно географічно розташоване. Правильно. Потім Ви зараз мені починаєте викладати формулу розрахунку. від того, а що там має бути? Чи це є земля сільського господарства, чи це є земля промисловості, чи це є земля для житлового будівництва. Ця земля має виключне призначення промисловість. Там не можна нічого іншого робити, крім будувати заводи. А чомусь йшлося про те, що Рясне-Руська міськрада, сільська рада, і там 60 людей були незадоволені цим рішенням. І, власне, вони нібито офіційно ці 60 людей звернулися до правоохоронних органів і було порушено справу. Розказую. І кажуть, що земля була сільськогосподарського призначення. Розказую. Ця земля завжди була власністю громади міста. Громада міста має землі сільського призначення, для промисловості. Громада міста Львова. Так. Ми маємо різні землі. І ця земля дійсно була сільськогосподарського призначення. Місто її не використовувало. І там люди мали свої городина. І вони їх там обробляли. Ми не мали жодних претензій, тому що ми її не використовували. Коли ми ту землю віддали на аукціон, продали, ми людям сказали, друзі, вибачте мене, але земля вже потрібна для громади, будь ласка, збирайте урожай і дякую. Люди сказали, та ні, та то було завжди, ми тут мали городи, ми мали дискусію. В кінцевому випадку, в 2017 році, зробили меморандум з сільською радою, дали їй інші землі, наші, врегулювали питання, закрили його. Претензій немає. Вчора на суді пані прокурор говорить, що фактично вона захищає городину. Вже треба захищати городину. Тобто ніхто взагалі не говорить про важливість створення робочих місць, про важливість виробництв, податків, які мають сплачувати. З точки зору закону,
Ми праві на 1000%. Земля була наша і є наша. З точки зору вартості, слухайте, 15-й рік. Це є другий рік після Іловайська, Дебальцево, окупація. Всі втікають з України, CTP приходить. Має намір створювати Я виробництво. зараз про процедуру. Зараз у вас більше як рекламна кампанія, що CTP приходить. Я розумію, що великий індустріальний парк – це... А скільки там робочих місць було? 3000 робочих 3000. місць має бути створено. Це таки сплата податків, Звичайно. міський бюджет і так Міський далі. і державний, до речі. Я продовжу з вами розмову. У нас є глядач наш постійний. І він не байдужий Олександр з Кривого Рога на скайпі, якщо я не помиляюся. Добрий вечір, Олександр, будь ласка. Добрий вечір, Андрій Так. Іванович. Добрий. Мене звати Олександр, а запитання в мене буде наступне. Дивіться, є таке славне місто Кривий Ріг, і тут є мер, так? От, і ви це місто прекрасно бачили, от, а є місто Лев, так? І у вас дійсно, як у міського голови, є певні успіхи. Проте я вчора спілкувався з вашими виборцями, львів'янами, які, на жаль, говорять про цю ситуацію з кримінальною справою, так і треба Садовому. От, мені б хотілося почути вашу думку, от, чому так, от, чому метаморфоза, тому що це дійсно мене особисто подивовує людину, яка це все на контрасті бачить. Ясно. Ви зібрали мільйон людей, вони вам таку думку сказали? Слухайте, ми це питання поки що відкладаємо, тому що я ж сказав, перервемося, послухаємо. Я записав це питання. А мене цікавить процедура. Тобто ось міська рада ухвалила рішення, що продати за 52 мільйони. Була оцінка. Як міська рада впливала на оцінку земельної ділянки? Чи мала вона вплив? Жодним чином. Чи вона в якийсь спосіб могла обрати оцінщика земельної ділянки? Чи впливали ви на обрання оцінщика? Жодним чином не А як же ж впливав. тоді? Ну як процедура відбувається? Управління земельних ресурсів заключило угоду з компанією, яка має відповідні сертифікати. Компанія зробила оцінку. Потім ця оцінка ще пройшла експертизу, також сертифікованими структурами. І в результаті вийшов звіт, і цей звіт був основою для того, щоб можна було озвучити ціну CTP. CTP погодилося з тою ціною, і депутати на сесії міської ради прийняли рішення дозволити орендарю викупити земельну ділянку. Чому? Тому що в більшості випадків компанія CTP або інші великі управляючі структури будують виробництво тільки на власній землі, не на орендованій. Тому що з точки зору безпеки, тим більше яке право, перепрошую, нас є в Україні. Коли ти сьогодні є власник, а завтра ти просипаєшся, дивишся в реєстр, а ти вже не є власник. І потім ходи по судах, доказуй. Якщо ти є власником землі, гарантія є все-таки набагато більше, тому що важко робити ті чи інші афери. Що ви розуміли, компанію CTP в Україні представляє KPMG. Це є аудитор з Великої Четвірки, які перевірили всі нюанси, всі процедури, дали відмашку, тому компанія CTP кошти заплатила і, до речі, останні роки чесно сплачує земельний податок. І немає можливості там почати виробництво, тому що прокуратура кошмарить їх. І оцей останній позов Холодницького розірвати взагалі всі угоди, ну це удар нижче пояса. Не мені, всім нам з вами, мені в тому числі. Тому що такі речі недопустимі. Тому що після цього будь-які розмови керівництва держави до інвесторів приходьте в Україну є просто неправочинними, тому що хто тобі повірить? Оцінка, продаж з громадою вирішили. Звідки взялася сума 140 мільйонів? Значить, оцей спеціаліст Держаудитслужби взяв собі таке, написав. Це його приватна думка. Він не є сертифікований спеціаліст, він не має ліцензії. Просто це його думка. І на основі цієї думки одної людини прокуратура виносить свій вердикт. Нанесені збитки державі 92 мільйони. Суддя питає, а якій державі? Ну що, якщо ви говорите, що ця земля не міська, хоча по всіх документах вона міська, а вона села, ну тоді гроші мали би селу піти, так? Так. А де держава? Лоханулися. Тобто вони просто навіть не читали ці висновки, які на їхнє прохання писали. Тому що за це має бути покарання. Написати нанесені збитки державі 92 мільйони. Де, в чому? Ніхто не знає. Нема. Оце фаховість подачі документів в суд.
Ще раз по процедурам для розуміння. Якщо ви з мешканцями селищної ради Рясне-Руської підписали меморандум, надали інші ділянки, як з'явилася ця справа? А вона почалася ще з 16-го року. В 15-му. Оце воно так і тягнеться. В 15-му, 17-му ви ніби залагодили. І... А справа далі тягнеться. Добре. Я не знаю, чи знаєте ви деталі цієї справи, чи ознайомлювалися після підозри там, чи читали? Ну, то, що мені адвокати показували, то, що дивіться, було вам після того, як публічно. оголосили підозру, ви маєте право ознайомлюватися. Там, з Ну, мені матеріалами дали справи. частину матеріалів, так. Чи були допитані як свідки ці 60 людей? А це цієї буде вже громади? робитися в рамках Досудового. самої справи, тому що суд наразі приймав рішення тільки про запобіжний захід. Рішення суд прийняв, ми готуємо наступні матеріали, а вже сама справа буде розглядатися. Чекайте, досудове розслідування вже тривало. Ну, воно вже закінчено, я так Правильно, розумію. якщо вас допитували як свідка, Так. є матеріали справи, Мені чи їх є не в цих показували. ще не показували? Мені цього не показували. Ну, після оголошення підозри ви мали право ознайомитися. Якщо Ну, я, підозра. по-перше, оспорюю взагалі сам факт підозри. Тому що є досудове, є судове Ну слідство. так, але я вважаю, що ця підозра неправочинна, вона не ґрунтується на фактах, це просто є вимисли. Тому що нікому збитки не нанесені, крім іміджу держави. А навпаки, бюджет Львова отримав 52 мільйони гривень. І збитки нанесені компанії CTP, яка, сплативши кошти, не може почати там розміщувати виробництво. То треба навпаки справу переформатувати і написати позов до спеціалізованої прокуратури, щоб вона понесла покарання, ті люди, які це все починали, нехай розколюються і говорять правду, хто їм давав команду, яка була мотивація, чому 2 роки податки не сплачуються, чому збиток має нести велика міжнародна компанія. Ви розумієте, що за цей час вони будують індустріальні парки в інших країнах? Румунія, Чехія. Я знаю. Вони їх не зупиняються. Ну, мене більше от вся ця ситуація цікавить. Я, власне, вас так ретельно розпитую, тому що це... Ну, це природньо занурюватися в справу і розуміти, Я вам щиро дякую, ви молодець, в чому що ви річ. це робите. Я хочу, щоб і люди наші теж розуміли, що просто коли оголошено, там, що ось внесено справу в ЄРДР, то це ще не є вирок суду. Так само, як і оголошення підозри, це не є вирок 100%. суду. Так само, тому що у нас, перепрошую, судові процеси перетворюються на циркове видовище, коли прокурори дозволяють собі говорити про там підозрюваного, що він є злочинець, а рішення суду немає. Погоджуюсь. Розумієте? Ну це ж важливі штуки для розуміння у людей. Так само, як вчора, наприклад, прокурор заявляє, треба в нього забрати паспорт. Чому? Тому що, маючи паспорт, він може поїхати за кордон. Ну тим більше від Львова до кордону не так і далеко. Так. Розумієте? От таких фактів є дуже багато і, чесно кажучи, я думаю, що з цього судового процесу можна буде робити дуже такі невеликі повчальні, знаєте, сюжетики, і хтось буде з них сміятися, хтось буде плакати. Я не знаю. Я просто знаю, що є процедура, якої треба дотримуватися. Чи були проведені негласні слідчі дії стосовно вас в рамках досудового розслідування? Ну, мій телефон на постійному прослуховуванні стоїть, тому слухайте, записуйте. Ну, от бачите, ви ж пригадуєте, коли було розслідування справи Гандзюк, то була розмова, яка була записана в моїй машині службовій, і так ніхто мені не повідомив, а на яких підставах це було записано. Може, це в рамках того чи іншого розслідування. Тобто я живу в акваріумі. Тобто все, що я роблю, де я буваю, з ким я спілкуюся, все є публічно. То, що мій телефон на прослуховуванні стояв і стоїть, ну це як аксіома, там, я думаю, певно, мою переписку Ні, читають. ну послухайте, якщо це санкціоновані, тобто негласні слідчі дії, то це може стати частиною справи. Якщо вас просто хтось слухає, я перепрошую, це нічого не значить абсолютно. Ну, он трубу послухали. Законно це зроблено? Ні. Чи є це доказовою базою для українського правосуддя? Ні, не є. Тому що лише санкціоновані негласні слідчі дії, вони є доказовою базою. Це дуже важливо, тому що у нас оприлюднюється, знаєте, скільки розмов різних абсолютно, навіть з відеозаписами, які не є доказами, тому що є процедура, до якої я постійно апелюю, і вас тому розпитую. Якщо там допитали як свідків ці 60 людей,
То що вони там говорили? Вони, можливо, Я поміняти? не був знайомлений з тими матеріалами, ніхто мені їх не показував. Я знаю, що був обшук в керівника управління земельних ресурсів Коровайника вдома. І це було шоком для його дружини, для його батьків, вони разом живуть. Я знаю, що ми надали всю документацію, яка в нас була стосовно цього питання, і це вже вони 4 роки досліджують. В принципі, з точки зору здорового глузду, якщо вони почали там в 2015 році ці всі процеси, то вони мали би за рік часу це закінчити. 4 роки – це є мега-мега крутий термін. І я не розумію, що там можна Це, м'яко кажучи, крутий термін. Так. Тому от такі реалії нашого часу. В сухому залишку по цій справі, тобто ви будете оскаржувати саму підозру. Маю намір, коли побачу вже кінцеве рішення суду. Будете оскаржувати рішення сьогоднішнього дня про 1 мільйон 56 тисяч 550 гривень. І термін у вас певний на це є. Дивіться, давайте по процедурі. Значить, понеділок і второк я мушу побачити кінцеве рішення суду. От коли його побачу, тоді вже ми з адвокатами перейдемо до наступних кроків. Там є час на те, щоб поскаржити. Там є, здається, 5 днів. Маємо для того, щоб підготувати документи, подати. То для мене важливо захистити свою честь, честь громади і зробити цю справу максимально відкритою, тому що це єдиний варіант мого захисту. Щоб всі про це знали і, можливо, люди у владі, які мають опікуватися інвестиційним кліматом, на це також звернули увагу, і такого ніколи більше не було. Тому що Тобто нам треба стежити за цією справою наступного тижня. максимально так. Максимально. Далі тут нема що говорити, все з'ясовано нібито. Тому що було питання, хто ухвалив рішення, міська рада, що як з громадою, виявилося, що є меморандум. Розклали те, що можна було розкласти. Дякую вам за те, що ви це допомогли зробити. Тепер до питання Олександра з Кривого Рога. Так і треба Садовому. Дивіться, в мене взагалі дуже простий принцип. Коли хтось зробив щось добре, то я всім дякую, львів'яни найкраще. Коли якась проблема, винуватий Садовий. Тому мене можна звинувачувати в різних гріхах. Така моя робота. Тому що ти допоміг там мешканцям облаштувати якісне подвір'я. Приходять мешканці сусіднього. Як це так? А чому це? От нам не зробили, їм зробили. Це я пригадую 2007 рік. Ми в одній дільниці позапланово дали воду цілодобово. Бо раніше у Львові цього не було. Я приїжджаю, пам'ятаю. а люди на мене накидаються. Як це так? А на що ви це зробили? Ми з хати не можемо піти. А якщо трубу прорве? А так ми знали, що по графіку. І я получаю такі удари, розумієте? Я думав, знаєте, приїду, Андрій Іванович, який ви молодець. Получив по повній. Потім з часом ми вже трошки поміняли нашу стратегію спілкування, і коли вже вода з'явилася цілодобово для всіх, це є норма. Так само, до речі, як і гаряча вода у Львові також є цілий рік, а не по святах, чи там тільки в зимовий період. Тому ні одна добра справа не лишається непокараною. Якби Олександр був на зв'язку, я від себе додам, звісно, що тут не треба забувати про людську заздрість. І наш принцип такий, який лишився з минувшини, це коли, як добре, що в сусіда корова здохла. Реально, я сам з цим стикаюся, що і у нас, коли люди беруть на себе відповідальність, я вже не про вас, а ми там піднімали тему ОСББ, то той, хто на себе бере відповідальність за створення ОСББ, він тоді дістає найбільше ворог номер 1. пинів. А чого ж ти мені не забезпечив гідне життя? Тому це питання таке риторичне і це лірика насправді. Але окрім цієї справи є ж ще інші. І вони породжені, є ваш YouTube канал, ви там собі дозволили, звісно, що ви не Маруся Звіробій, а в певній формі, зараз просто це ваша ж цитата, ваш запис з вашого YouTube каналу. У мене є пропозиція. Серед великої кількості російської агентури, яка достатньо вільно себе почуває сьогодні в Україні, зіркою є Віктор Медведчук, кум Путіна. Я пропоную його затримати за державну зраду. Ми можемо його обміняти не тільки на наших моряків, які сьогодні є в полоні. Ми можемо його поміняти і на всіх наших політичних ув'язнених. До речі, а чому вільно себе в часи воєнного стану в Україні почуває Бойко, Новінський, Рабінович? Вони що, вже полюбили Україну? Чи просто наші служби відвертають від них голову?
Тут треба зауважити, що у нас є і низка інших подій, про які ми згадаємо в цьому контексті. І є цитата генерального прокурора Рябошапки про те, що він каже, вчора буквально казав, позавчора, 26 числа, що є інша справа. Я про неї вчора, 26 числа, дізнався з медіа про те, що нібито суд зобов'язав Генеральну прокуратуру відкрити кримінальне провадження за фактом однієї з заяв Садового. Поки ми не отримували таких рішень, і таки опозиційна платформа «За життя», тобто це партія Рабіновича, Медведчука, куди пішов Райнін, очолив, так би мовити, слобожанський осередок на Штірліц Харківщині. себе проявив. 100%. Райнін – це колишній очільник адміністрації президента Порошенка. Це я уточнюю для глядачів. І ОПЗЖ говорять, що так, суд зобов'язав Генпрокуратуру внести в ЄРДР дані стосовно заяви мера Львова Андрія Садового про Медведчука. Простіше порушити кримінальне провадження проти Садового. А поясніть мені, за що? Може, ви знаєте? Так от за оцей, напевно, мій YouTube-меседж. Справа в тому, що треба і глядачам пояснити, що ви можете не знати, що про вас внесено справу в ЄРДР. Отак влаштований кримінальний кодекс імені Портнова, якщо його так можна окреслити. Тобто хтось може піти, написати, я вважаю, що Садовий злочинець. Внесуть справу в ЄРДР або не внесуть. Тобто різні ситуації бувають. Через суд потім вносять. Але Садовий про це може не знати. Ви про цю справу, ви про щось я знаєте? про це не знав. Ага. І виявляється, що Печерський суд прийняв це рішення 21 листопада. Так. Тобто 21 листопада я отримав два вітання. Одне від Холодницького, друге від Медведчука. День Революції Гідності, знаєте, це такі особливі вітання. Такі реалії. Тут просто питання, за якими ознаками порушити кримінальну справу. Тобто ваша пропозиція посадити Медведчука, це ж не загроза життю. Я і сьогодні вважаю, що враховуючи, що багато наших хлопців є ув'язнені в Росії, можна Медведчука поміняти на них, і люди вернуться достатньо швидко, і це буде безболісно для нашої держави, тому що він ж там... Давайте не повторюватися, просто ця справа є. Так? І виявляється тепер, що вона таки внесена в ЄРДР, тобто мали б відбутися слідчі дії за регламентом, тобто за процедурою. І пана Садового мали б або допитати як свідка, або оголосити підозру, якщо порушена справа. Або якщо немає підстав і досудове слідство з'ясувало, що нічого немає, то справу мають закрити. Така процедура за кримінально-процесуальним кодексом. Але це пов'язано... Тут з вами я нічого не з'ясую зараз. Хіба що які у вас взаємини з Медведчуком, Рабіновичем, Бойком, Новінським? Жодних. Я чому запитую? Ви зрозумієте, це не просто так. Тому що в парламенті зараз присутні політичні сили, скажімо, там Європейська солідарність, і там собі не дозволяють це московський блок, там російський блок, вони так ОПЗЖ відверто називають, але потім з'являються фотографії. Мила бесіда. Там Ірини Геращенко і Новінського. Якщо ви ідеологічні супротивники, якщо ви не поділяєте політичні погляди, фактично ви звинувачуєте цю політичну силу в колаборації. Про що ви можете мило бесідувати там біля колони або в кулуарах? В мене виникає природне питання. І тому я запитую, які у вас взаємини з цими героями сучасності? Вони мене не люблять. Я не питав, чи вони вас люблять, які у вас взаємини. Я вважаю, що вони є шкідники для нашої держави. Ви перетиналися десь? У мене не було з ними жодних справ, в принципі. Я знаю Бойка, тому що коли він був міністром, він приїжджав до Львова, і були спільні наради. Рабіновича я останній раз бачив десь років 5 назад. Я не знаю, це був якийсь захід. Чи я його бачив, здається, десь в нього на його каналі. Медведчука. Я питаю про персональні контакти. Чи ви бачили, я теж бачив Рабіновича на телеканалах. Нема жодних але взаємин. Через власну професію, мало того, я з ним в ефірі спілкувався. Тобто я отак бачив, як вас. Але сказати, що це приязні взаємини, я ж теж не можу. Правда? Така в мене робота, говорити з різними людьми. Але я чому питаю? Тому що в контексті сьогоднішніх подій
Ну, Маруся Звіробій, ви знаєте, оця вся історія. І в неї відбулися обшуки. Як це трактувати Я вважаю, що... з політичної точки зору? Дивіться, я не знаю Марічку Звіробій, я знаю От Софію, вона була там, де ви зараз мене я приходили. до мене. знаю Софію Фредину. І я розумію, що хтось ставить питання про депутатську недоторканність, що забрати в неї мандат. Я маю до Софії велику повагу, тому що вона гостра, тверда. Я пригадую ефіри, де ми були разом. Ну, стільки браво, скільки вона отримувала, не отримав ніхто. Тому ці процеси мені не зрозумілі. Я вважаю, що вони шкодять, тому що сьогодні треба думати, як об'єднувати більш-менш здорову політику і проводити якісь роз'яснювальні роботи. Я би на місці, наприклад, команди Зеленського просто от запросив би там Звіробій, просто сів з ними переговорив. Дівчата, там ви маєте претензії, давайте розберемо по картах. Чому ми так робимо, чому ми так робимо? Тому що мені здається, що це буде вигідно третім силам. І той ж самий Рабінович, і той ж самий Медведчук, вони сьогодні будуть це крутити на ефірах, тому що... Я вам скажу більше, вони крутили. І найцікавіше, що Маруся Звіробій вмикалася в ефір Ньюзван. Ну от, розумієте, це от... Ми вже тоді не зрозуміємо, де хто який герой. Розумієте? Це от така задача гібридної війни – змішати все з болотом, щоб українці між собою воювали і всіх злити одним масивом. І це саме страшне. Тому ми маємо мати мудрість не піддаватися на провокації. Я би ніколи не давав команди, щоб йти з обшуками до жінок, тому що в жінки виграти неможливо. Це є глупота. Розумієте, тут є один нюанс. Ну, тобто Маруся Звіробій, перше, волонтер, по-друге, боєць, тобто вона воювала. І ми з нею про це і говорили тоді, коли з'явилося це відео в цій студії. Інша річ, що з Софією Фединою трошки інша ситуація. Тобто Маруся, вона не є політик. Вона там була поруч. Але оскільки вона зараз багато зливається в мережу переписок і так далі, з'явилася нібито переписка Софії Федини з Артуром Герасимовим, який є членом фракції БПП, ну, власне, не БПП, Європейська Солідарність, власне, як і Софія Федина. На що вона казала, на що ви мені оце все зробили? А тут варто згадувати про політичне минуле, тобто бекграунд Артура Герасимова, колись був його помічником-водієм, ніхто інший, як відомий терорист Безлер. Ви не знали? Ні, дуже цікаво. Дуже цікаво. Так, а що там в тій переписці було? Ну, вона питала, навіщо ви там попросили мене от записати таке відео, ну ніби, я зараз по пам'яті не відновлю, з Марусею, щоб ми сіли, зробили таке відео бойове, а їй сказали, тепер розбирайся сама. Ну, переписка, яка не є підтверджена. Розумієте? І тут на цьому тлі це дійсно виглядає дивно. Ну, скажімо, коли ті, хто воював на фронті, опиняються у нас на лаві підсудних, потім їм обирають запобіжний захід. Ви знаєте про ці вже випадки. І ваше питання, воно лишається підвішене в повітрі. А чому нічого не відбувається з... Знаєте, я знаю, що люди, які пройшли війну, це біль лишається на все життя, і психоемоційний стан є особливий. В нас взагалі в державі ніхто тим не займається. Ми попробували це робити, створивши центр допомоги учасникам бойових дій. До речі, там і фінансово, там кожен з тих, хто пройшов війну, отримує 100 тисяч гривень в місяць, ну, одноразово від громади. І психологічна допомога в нас стоїть на дуже високому рівні. Знаєте, спровокувати людину, яка є патріотом, достатньо легко. І дуже часто це свідомо робиться. І, щоб ви розуміли, російської агентури в нас дуже багато. І я, чесно кажучи, не бачу фактів реального покарання російської агентури. Пам'ятаєте, коли перекладач Гройсмана засвітився, що він є? Так він на волі. Так і не лише він. І всі інші на волі. Розумієте? І коли ми це все аналізуємо, так як ми воюємо? Якщо ворог собі всередині приходить... Слухайте, сьогодні от буквально беркутівця випускають на волю, а Марченко сидить в СІЗО. Це поза межами здорового глузду, на мою думку. Як ви думаєте, до чого це може призвести в результаті? От такі речі, які відбуваються, тому що, якщо подивитися на сьогоднішні рейтинги
як МІС оприлюднив, то у Зеленського відбулося падіння. Хіба що це стосується його наполегливої позиції по впровадженню ринку землі. Він там втратив найбільше у відсотках, насправді, підтримку свого електорату. Але тепер у нього десь 52% підтримки. З 75 до 52 зараз впало. Ну, динаміка є, і насправді ця динаміка є шкідлива для держави. Знаєте чому? Тому що якщо Зеленському не вдасться, то це катастрофа для нас всіх з вами. Тому що країна знаходиться настільки складній ситуації, економічній, політичній. Німеччина стомилася, Франція стомилася, поляки мають свої претензії, угорці мають свої претензії, що якщо не буде розуму об'єднати тверезомислячих людей в країні, може бути дуже велика біда, тому що, знаєте, я завжди пригадую слова Бендукідзе, в Біблії не записано, що Україна має бути незалежною країною. Тому за це треба боротися кожного дня. І коли з'являються такі от ляпи, про які ви озвучуєте, це недопустимо. Ну, ляпи, які собі дозволяє правоохоронна система, Так. в лищатах якої ви опинилися, і ми це сьогодні досліджували. Так, Перепрошую. тому що, розумієте, як мені говорять фахівці, завжди, коли якісь провадження стосувалися мера Львова, то це була санкція виключно першої особи держави. Так було завжди. В даному випадку я вірю, що Зеленський про це знає з засобів масової інформації. Я не можу собі уявити. Знаєте чому? Тому що от мені позавчора дзвонить одна журналістка з Великої Британії і говорить, я хочу приїхати до Львова з вами поспілкуватися. Я говорю, в чому річ? А я мала інтерв'ю з Зеленським в суботу, і він порекомендував мені приїхати до Львова, з вами поспілкуватися. Вона готує матеріал на наступний Давос про інвестиційну привабливість України. Я зрозумів, маємо завершувати. Насправді, на цій позитивній нехай ноті, якщо Зеленський порекомендував, нехай буде так. Стежимо за перебігом подій, з'ясовували. Тут нічого іншого я зробити не міг. Андрій Садовий сьогодні був в програмі Prime Скрипін. Дякую вам за увагу. Дякую. Так само хочу нагадати, що цю програму можна дивитися на YouTube-каналі skripin.ua та Ukrainian Media Network. Не забудьте підписатися. Дякую за підтримку. Хорошого вечора і вам. Дякую вам. Раз, бажаю.